Вкрай стає доступнішим. Коноплі, мак та наркотики, що з них виготовляють, відходять в минуле. Ринок дурману заполонили медикаменти, які можна без жодних рецептів придбати в аптеці. Серед них звичайні знеболювальні і протизапальні пігулки. Міліції кажуть, якщо не обмежити їх вільний продаж, наслідки можуть бути непередбачуваними. Далі порада від наркомана зі стажем. Юрію 37, він майже не рухається, втратив усі зуби. Таким став за 2 роки приймання наркотиків. Добив його дезоморфін, у народі крокодил. За кілька місяців його вживання тіло вкривається гнійною лускою. Тромбофлебітом повністю, закупорка вен, почки, печень, желудок, язва. Ну, все повністю. Друзі, які з тобою вместе починали? Їх уже нету, всі повмирали. Єдиниці залишилися. Бензин, сірчана або соляна кислота, побутова хімія, засіб для миття чи відбілювач, плюс таблетки та сірники. Уся ця гадота входить до складу убивчого наркотику нового покоління – дезоморфіну. Не треба бути хіміком, щоб усе це змішати. Рецептами рясніє інтернет. За словами медиків, виходить наркотик у 5000 разів сильніший за героїн. Він здатен убити людину за якихось півроку. Це новомодна електроширка. Тенденція такова, що приймають дози, швидко наростають, і частота употреблення в течение суток, вона може бути 5, 6, 7 разів. Експерименти з употребленням наркотичних веществ заканчивается очень быстрым формированием зависимости с первых, вторых, третьих инъекций или таблетированных форм, неважно. За даними міліції, 80% наркоринку Донеччини тепер складають суміші, виготовлені зі знеболювальних та протизапальних медпрепаратів. Обсяги їх продажу цьогоріч зросли вчетверо. Ні продаж, ані вживання таких препаратів законом не карається. Тож, кажуть правоохоронці, щоб уникнути повальної наркозалежності, треба змінювати закони. Должно бути внесено це вещество. По рецепту оно, не по рецепту. Там, если содержится кодеин, эфедрина, какое-то количество предметное, значит, уже должно быть возбуждаться уголовное дело. Серед наркоманів довгожителів немає, констатують медики. Юрій останні кілька місяців відмовлявся від дози, однак це йому вже не допомогло. За 2 дні після зйомок він помер, залишивши по собі тільки пораду. Лучше не починати. Світлана Фічун, Сергій Сіров, Донеччина, ТСН 1+1.